Сухий корм для собак Savory зі свіжою ягнятиною для гурманів маленьких порід до 10 кілограмів. Savory – це корм для собак супер-преміум-класу. Холістик, що вироблений із найкращих продуктів, що призначені для людей. У складі багато м'ясних інгредієнтів і відсутні шкідливі добавки. Рецептура Savory розроблена нутриціоністами та шеф-кухарями за принципами збалансованого, корисного та смачного раціону для улюбленців. Savory для собак малих порід містить якісне м'ясо ягняти, суперфуди, яблука, білий рис, гарбуз, насіння чіа та кіноа, помідори і шпинат. Зберігати корм необхідно у темному прохолодному місці. Упаковка легко відкривається. Потягніть стрічку у місці відриву у пачці 1 та 3 кілограми. У пачці 8 кілограмів знайдіть стрічку з перфорацією та відірвіть її. Відкрийте блістер. Гранули корму оптимального розміру для вживання песиками малих порід. Зберігайте корм в закритому пакуванні. Аналітичний склад корму відповідає вимогам правильного харчування, а вітамінний та мінеральний склад гарантує довге, здорове та щасливе життя вашого улюбленця. Savory зроблений із свіжого м'яса, має унікальну рецептуру, підтримує імунітет та суглоби улюбленця. Норми годування кормом додатково вказані на звороті упаковки. Корм випускається у трьох упаковках вагою 1, 3 та 8 кілограмів. Оберіть зручний формат. Have a Savory Day!